Майже 20 тонн допомоги зібрала Тернопільщина для постраждалих жителів Авдіївки. Це продукти харчування, засоби гігієни, теплий одяг, медикаменти. Доставлять вантаж працівники Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області. Долучилися практично вся Тернопільська область, всі державні адміністрації, рятувальники Тернопільської області. Під егідою обласної державної адміністрації на території аварійно-рятувального загону зібрано гуманітарний груз. Зараз проводиться завантаження вантажного автомобіля. Більше 20 тонн вантажу буде доправлено до міста Авдіївки. Жителі Заліщицького району одразу відгукнулися на клич про допомогу, кажуть волонтери. Люди зібрали крупи, консервні вироби, цукор, гроші. З цілого району всі сільські голови активно включилися зразу, збирали, правда, повідомили в 12-й годині. З 12-ї години до сьогодні трошки тяжко було з довозом, бо ожеледиться, трошки спізнилися. Активно всі взяли участь. Влада області запевняє, ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати жителям Донецької та Луганської областей, які зазнають агресії з боку окупантів. Для нас дуже важливо, щоб ця підтримка не лише відбувалася в вигляді моральної допомоги, а безпосередньо практичними речами. До нас звернулося управління цивільного захисту населення Донецької обласної державної адміністрації з певним переліком продуктів, а також засобів, речей, котрі є першо необхідними сьогодні для жителів саме Авдіївки, яка сьогодні піддається обстрілам. В першу чергу це теплі речі, продукти харчування, засоби гігієни, памперси для дітей, буржуйки – все це тут є. Дуже важливо, що до цього питання долучилися всі без винятку органи місцевого самоврядування, державної влади на території Тернопільської області. Це є свідченням спільної позиції і підтримки. І головне – це виконання доручення президента України Петра Порошенка по забезпеченню гуманітарної підтримки Авдіївки і прилеглих населених пунктів, котрі підлягають обстрілам. Долучилася до збору допомоги і обласна організація Товариства Червоного Хреста. Перш за все, багато одягу теплого, як дорослого, так і дитячого. Ми маємо тонну хліба, хліб такий, що довго зберігається, як для солдат. Ми його отримали з Німеччини. Дуже багато продуктів харчування. Потім зі складу з надзвичайних ситуацій ми передали 100 гігієнічних наборів, куди входить зубна щітка, зубна паста, туалетне мило, і також передали разовий посуд.